Річ перша. Все-таки, якщо сума перевищує граничний розмір відшкодування, на даний момент це 200 тисяч гривень, потенційно він може збільшуватися, але зараз це 200 тисяч, і саме 200 тисяч, то якщо розмір вкладу перевищує цю суму значно, все-таки працювати з кількома банками. Друга рекомендація. Не майте справу з банками, які пропонують неринкові, відверто неринкові умови. Третє. Якщо вже ви обираєте відповідний вид вкладу, якийсь депозитний продукт банку, просто переконайтеся, що він гарантується. Ну і четверта така рекомендація. Уважно читайте документи, які підписуєте.